Вітаю, дорогі друзі, зберігаємо бадьорий дух. Сьогодні я покажу вам, як готувати одну з найпоширеніших м'ясних страв у світі. Для її приготування нам знадобиться шматок полядвиці. Я її зразу мию холодною водою. Ось таке красиве м'ясо. Нарізаємо десь сантиметр півтора. Я думаю, ви здогадалися. Готувати будемо відбивні. Скажете, дід вже зовсім маку клюнув, ще би навчив картоплю варити. Право в тому, що рецептів безліч, але таких відбивних, таких битків, які подобаються мені, вони зустрічаються нечасто. Тому хочу поділитися тим способом, про який відомо мені. Назва биток або відбивна походить саме від цього процесу. Щоб не розліталися краплі на всі сторони. І ретельно є один лайфхак, щоб так сильно не стукало. Не навчив мій кум. Беремо кухонний рушничок і наниз. І тоді зовсім інший звук. Якщо порівняти з початковим розміром, десь ось так, товщина мінімальна товщина, можна відбивати з одного боку, спочатку грубими зубами, потім дрібненькими. Сіль, перець, мука, два яйця. Яйця можна підсолити. Можна трішки додати молока жирного, вершків або сметани. Зовсім трішки. Сковорідка, бажано товстостінна, яка не пригорає, на найменший вогонь. Найменша комфортна зі всіх. Дискутувати не будемо, куди спочатку. Почнемо з муки. Зручно взяти широку тарілку. Тоді це зробити дуже просто. Після того занурюємо у яєчко. Знову мука. Я пробував робити це вилкою, найзручніше руками. Тобто, що не говорив. І знову яєчко. Двічі достатньо. Олія. Небагато. І вирішальний момент. А тепер головний секрет приготування. Кришка. Середній вогонь мінімальної комфорки. Довертати тоді, коли яєчко почне підсмажуватися. І знову обов'язково кришка. Час, зрозуміло, я не засікав, але вийшло хвилин до 10 точно. З іншого боку ось так. Головне, щоб кляр не згорів. Для цього використовується кришка і мінімальний вогонь. Ось така краса у нас вийшла. М'ясо прожарене, тоненько відбите, кляр не сухий. Готуйте смачні страви, успіхів та щедрих врожаїв.